Привіт! Готові зазирнути в мою косметичку? Сьогодні я поділюсь з вами своїми улюбленими продуктами, якими я користуюсь восени зазвичай. Ось спеціально для цього відео я зібрала ось таку косметичку. Тут зібрані всі мої улюбленці. На жаль, вона малесенька, тому все, що я хотіла помістити сюди, не зовсім помістилось. Але в процесі я все одно буду діставати та показувати все. Тому розмір косметички не важливий. Зазвичай восени я намагаюсь все ж таки використовувати теплі кольори, але на мені сьогодні достатньо холодний червоний, тому сьогодні був такий настрій. Але так як шкіра в мене бліда, я все ж таки користуюсь холодними відтінками як базою, щоб поверх них наносити більш теплі. Зазвичай так трапляється, наприклад, з губами в мене таке часто. Не знаю, я буду діставати ось так от, як воно є, і пояснювати, чому воно тут, і розповідати про цей продукт. Поїхали. Це must have. Я не знаю, як дівчата взагалі обходяться без пудри. Незважаючи на те, що в мене зараз шкіра поблискує, все одно на ній є ця пудра. Тому вона поблискує тільки там, де треба, тому що в мене суха шкіра, і я не дуже люблю матовість повністю, тому я нею користуюсь тільки в конкретних частинах обличчя. І, в принципі, вона для мене досить важлива. Я її беру часто з собою просто в подорож кудись, в поїздку. Пудра в мене звичайна, мінеральна, вона без тону, просто біла, прозора пудра від Innisfree, достатньо популярна. Я нею користуюсь десь, не знаю, можливо, років так 6. Дуже довго, тому в неї єдине, що змінювався з часом ось це саме пакування. А так, взагалі, вона не змінювалась всі ці роки. Найкомфортніша для мене річ. Далі тон. Він в мене в 01 кольорі. Ось, Ivory. Все ж таки я його хочу просто довикористовувати і замінити на щось інше. Але він мені на даний час достатньо зручний. Чому саме я його хочу замінити, я розповідала в попередньому відео. Тому, якщо вам цікаво, можете подивитись по силочці. Ось десь тут вона буде. Станом все. Далі. Завжди хочу подивитись ось сюди. Хоча камера в мене ось тут. Ладно. Далі Ink Velvet в 02 кольорі. Це тінт від Peripera. І він в мене зараз на губах. Це досить зручний тінт. Я його використовую як базу. І в нього не зовсім такий прохолодний червоний. Він більш як теплий. Ось. Не знаю, ось так видно краще, ніж... Хоча ось так також. В мене є ось, наприклад, плампер від Maybelline. І він ось насичений червоний, наприклад, а ось, різниця, я думаю, бачите. Далі. Я робила нещодавно відео з цією помадою, де я її тестувала. Моя нещодавна покупка, тому я планую її деякий час використовувати, поки мені вона не надоїсть. Ось так вона виглядає, ось такий в неї колір. Ось такий. Вона достатньо жирненька, тушується добре. Від Kiko Milano у кольорі 436. Наступне це must have від Uniqlo The Tasker у відтінку Leader. Насправді я би хотіла ще їхні відтінки спробувати, але поки що в мене нема грошей, тому з часом окей. Ось такий він в мене у старому форматі. Зараз в них, я так зрозуміла, що сама ось ця формула, вона
більш м'яка. В принципі, це дуже зручно, коли ти їдеш, наприклад, в подорож, і в тебе немає змоги взяти всю свою косметику, яка в тебе є. Тому ось таку одну штучку береш, і в тебе і на очі тіні, і рум'яна, і на губи помада. Ось така. Взагалі, я люблю мультизадачність в продуктах, це дуже зручно, побільше б таких робили. Далі, ось такий консилер від Tarte. Я його також показувала у попередньому своєму відео. Він для сухої шкіри, також в них є варіанти для жирної шкіри. В мене немає на нього ніяких нарікань, окрім, іноді він може скочуватись. В нього таке буває, але якщо його правильно закріпити пудрою, то такого немає. Тому нормальний. До речі, по консистенції я би не сказала, що він прям жирний. В мене, мабуть, шкіра настільки суха, що їй недостатньо тієї жирності, яка в нього є. Тому, не знаю, крімі, окей. Але в мене, наприклад, ось був консилер від Herborian, який не для сухої шкіри, а просто для комбінованої. Він робив те саме, що робить ось цей консилер, тому, не знаю, стосовно крімі, це, якось сумнівно. Так, в нього консистенція така жирненька, але мені, мабуть, цього недостатньо. Далі олівець, його треба поточити, від Pupa у кольорі 004. Також в нього є на кінці іншому ось такий, вибачте, він трішки забруднений. Отже, в ньому на іншому кінці є ось така пимпочка, якою можна розтирати олівець, якщо потрібно, але я зазвичай це роблю пальцями. Вона мені не так, щоб необхідна. Він в мене такого кольору не просто так. Цей колір повністю мечиться з моїм натуральним кольором губ, і коли я хочу зробити їх більш пухкішими, то я ним користуюсь. Ось. Далі це олівець від Gabrielle Silhouette. Він ось такий, більш як хайлайтер. Ось такий він. Дуже класно розтушовується, якщо потрібно. Також його можна наносити в куточок ока, ним можна профарбовувати слизову. Він доволі зручний, коли їдеш в подорож, його можна використовувати дійсно як хайлайтер і як просто олівець, щоб висвітлити якісь кутки. Класний. І він коштував дуже мало в порівнянні з іншими хорошими олівцями, тому я раджу. Далі, це, не знаю, що тут навіть казати, просто звичайна туш у чорному кольорі, така вже, як бачите, поюзана життям. Потрібно купити нову. Вона в мене зараз на віях. Туш ця достатньо відома. Вона вже багато років в топі, з тушей. Не знаю, що ще казати. Це інший олівець для губ. У відтінку 34-му він такий більш коричневий, але з цією помадою та цим олівцем я робила сводчі в одному зі своїх шортів. Я його купляла, тому що дуже хотіла щось таке коричневе, щось в таких теплих якраз відтінках, осінніх, але, як виявилось, він дійсно в теплому відтінку, такий досить гарний, він розташовується достатньо легко, але ось тут він наче такий більш коричневий, так? А коли його розташовуєш і наносиш, в принципі, на губи, він ніби зливається з твоїм кольором губ. Це для мене дуже незвична штука. Я взагалі не так часто користувалась олівцями для губ. Тому я очікувала, що буде такий більш коричневий колір. Але колір дійсно дуже гарний, і він тушується легко.
Не знаю, він робить губи такими пухкішими, соковитими. Я буду ним користуватись, але не так, як планувала. Але все ж таки буду. Далі це олівець для брів від Etude. В мене є таких 2 олівця. Я їх замовляла з корейського сайту. Так, з корейського, прям з Кореї. Тому вони в мене ще ті подорожувальники. В них дуже зручний ось цей носик. Він такий більш трикутничком. І зручно профарбовувати вії в куточку. Я купила собі в 2 кольорах їх, в сірому і в більш такому коричневому. Ось, вони в мене тут обидва лежали. Отже, один ось такий. Зараз. Ось такий. Це Grey Brown. 02 відтінок, а це... В них, до речі, є ось така ще щіточка на іншому кінці. Відтінок 04 Dark Grey. Ось такий. Обидва кольори мені подобаються, і я їх вже використовувала, тому можу радити. Ну, звісно, контуринг, куди ж без нього. В мене він зараз на обличчі ось тут, ось тут, ось тут. Я його довго шукала і нарешті знайшла. Кіко Мілано у відтінку 202. Ось такий. Ось так він виглядає. Можу також засводчити. Ось такий. Застосовується легко, різкого запаху в нього немає, хоча останнім часом почала натрапляти на відео, де дівчата розповідають про те, що він може викликати якісь комедони чи щось таке, ну, можливо, але якщо до тону, наприклад, там, є подібні вимоги, то, типу, до скульптора, я не знаю, він наноситься вже на тон, по суті. Без тону я не бачу сенсу його наносити на оголену шкіру. Це доволі дивно. Тому загалом мені цей скульптор подобається. Він розташовується без якихось плям. І в нього консистенція така ось кремова, яка мені подобається. І для моєї сухої шкіри це просто... Наступне гель для брів. Гель-фіксатор від Benefit в міні-форматі. Дуже хороший. Я ним вже користуюсь, знаю, десь майже рік. І він в мене досі не закінчився. До речі, в нього ось така зручна щіточка. З однієї сторони вона більш коротка, а з іншої ось такі зубчики більш довгі. І запах мені подобається, хоча він пахне хімікатами якимось. А наступне ще один продукт від Uniqlo. Ось такий ліп-глос з ментолом у відтінку брауні. Ось так він виглядає. Непоганий блиск. Я ним іноді користуюсь і маю надію закінчити його в цьому році, тому додала сюди у косметичку. Олівець від Elf. Я його замовляла на iHerb у минулому році. Ось так він виглядає. Ось такий. Він в такому оливково-коричневому якомусь відтінку, я не знаю. Трішки шимером, але на камері, можливо, цього буде не видно. Дуже гарний колір. Він мультизадачний. При бажанні можна наносити як скульптор, водночас хайлайтер, як тіні. Я його ще ось сюди часто наношу, ось цей куточок. Тому що мені подобається такий корейський мейкап трішки. Якщо я правильно пам'ятаю, в них є там ще 2 таких відтінка. Я би хотіла спробувати ще рожевий.
якщо є, я не пам'ятаю. Я бачила схожий олівець у L'Oreal, тому, можливо, в них куплю і спробую щось подібне. Тому що такий формат мені дуже подобається, і він доволі зручний. Ну, це просто база, як можна сказати. Лайнер від Physicians Formula. В мене є такий у чорному відтінку і цей у коричневому. Достатньо вже довго користуюсь, і вони мені подобаються найбільше з усіх тих лайнерів, котрими я користувалась. І він малює дуже тонесеньку стрілочку. Ось таку. Отже, це моя любов, і в мене чорний вже майже закінчився, я буду його замовляти по новій. Цей поки що живе. Я ним так часто користувалась, на відміну від чорного. Хоча ось цей зараз на мені. Хто користувався NYX лайнерами, скажіть, у вас таке саме було, що вони текли постійно? Тому що я купляла не один їх лайнер, один і той же. І через декілька користувань вони в мене починали текти просто. Хоча накінечник ось у них такий самий, як і Physicians Formula. І я б ними користувалась, якщо б не ось ця проблема. Трішки АСМР. Хайлайтер від Lamel у відтінку 401 Pearl. Отже, не знаю, я купила його нещодавно, коли був хайп на рум'яна та хайлайтери від Lamel і контуринг на ось ці ось саме. Тому в мене він лежить як той, що потрібно закінчити, інакше він зіпсується, тому що кремові продукти псуються значно швидше, ніж сухі. Такий він. Сяйво в нього дуже гарне, і він нагадує по сяйву хайлайтер від Uniqlo. Мені подобається таке золотаво, якесь цілесне, достатньо натуральне. Далі тіні. Це ось такі малесенькі лялечки. Це тіні від Lamel. Self Love у відтінку 401, а це від Холіка у відтінку 03 Flower Cake. Ось такі вони. Насправді саме ці тіні в мене вже багато разів, як можна побачити, розвалювались, розсипались, і я їх дуже часто з собою брала в подорожі. Конкретно ця палетка зручна тим, що в неї є ось такий коричневий колір. Він трішки шимерний, не знаю, буде видно вам чи ні. Ось такий. І він зараз в мене ось тут, в куточку. Також на мені зараз ось цей колір, він ось тут. Це корейська палетка з доволі такими базовими кольорами. Кольори дуже легко тушуються. Взагалі я сьогодні зробила макіяж очей за допомогою тільки ось цієї палетки. Що можна ще сказати? Вона кльова, але вона розсипається і я не можу її більше брати в подорожі. Тому що ще одну вона не переживе. Ну і інша палетка це від Lamel. Я на неї з оглядом робила відео. Це доволі така також базова палетка з теплими кольорами. Є ще в іншому кольорі. Я думаю, що багатьом дівчатам вона відома і не знаю, що ще можна сказати. Тут є всі кольори, які необхідні для базового мейкапу. Загалом ось ці палетки, вони схожі трішки між собою, тому що в них, наприклад, є схожі коричневі, також є базові кольори, ну і, типу, ось такі, як більш затемнені. Шимер також. Це просто база, яку можна використовувати на кожен день і не замислюватись над тим, що ще там
потрібно для того, щоб нафарбувати очі. Ця палетка бюджетна, ця трішки дорожча, але і та вони гарно виконують свою функцію, тому олівці для очей типу каялів я вирішила не додавати сюди, тому що я ними в принципі доволі рідко користуюсь. Загалом я їх використовую на якісь свята або коли в мене якась ідея з макіяжем, яку я хочу відтворити. Ну що ж, тут залишилось 3 продукти, майже закінчили. Наступне це блиск від Glem. Він в такому червоно-коричневому якомусь відтінку. Дуже гарний колір. Я в захваті від цього кольору. Дивіться, який він насичений і такий, наче соковитий. Прям. Я його нещодавно купила. Попадання в 10 з 10. Мені якраз не вистачало якогось такого кольору в макіяжі для губ. Він в кольорі Amber Rose, якщо що. Ось. Ну і залишились рум'яна. Перші рум'яна – це кремові рум'яна від King Rose. Я їх купувала достатньо вже давно. Я не знаю, можливо, в них навіть вже срок придатності закінчився. Я не знаю, тут немає. Але не суть. В общем, я ними користуюсь, коли на вулиці прохолодшає, коли там холодні відтінки стають вже неактуальними, тому що це такий пудрово-рожево-теплий якийсь колір, трішки з помаранчевим. Мені підходять такі кольори на холодну пору року, і в нього прикольний вигляд, наче це лак для нігтів. Можна переплутати. Ось такий він. Єдиний нюанс, що він, ось бачите, він виливається зверху, коли його закриваєш. Навіть пензлик ось тут, як для нігтів, лак для нігтів. Це дуже прикольно. Ось так пимпочку роблю. І розташовую. Виходить такий достатньо насичений колір. Яскравий. Мені ось що подобається, що вони дуже такі кремові, дуже жидкі. Для моєї сухої шкіри така консистенція просто... Ну і останнє. Я їх взагалі отримала безкоштовно. Ось ці рум'яшки. Вони від Yves Rocher. І ось в такому кольорі. Це колір відтінок камелія. Ось, я знайшла, наче трішки шимером, водночас схожі по кольору з ось цими. Я їх комбіную. Спочатку наношу ось ці, а потім поверх ось ці. Так вони виглядають. Ну, такі доволі базові рум'яшки. До речі, вони вже трішки підсохли, наче. Можна помітити, що я ними доволі часто користуюсь, тому що воно вже тут стерлось. І взагалі вже майже не видно логотип. Але ось якось так. Ось такі вони. Я їх беру в подорожі, перельоти. Зручно якраз ще те, що вони дуже малесенькі і легенькі. Ну ось... Рум'яна від Yves Rocher десантувались. Ось і все. Я зібрала ось цю косметику, яку ми оглядали. Тепер ви знаєте, що лежить в моїй осінній косметичці. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, ставте вподобайки. Також діліться в коментарях своїми осінніми фаворитами. Мені буде цікаво почитати. Пишіть, щоб ви використали цього набору. Підписуйтесь, якщо хочете таких оглядів більше. І не забувайте нажимати на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Дякую, що подивились. Бережіть себе і па-па!